З 24 по 28 серпня в області заборонено проведення будь-яких масових заходів та громадських зібрань. Таке рішення прийняли сьогодні під час засідань Ради оборони області. Про це повідомив голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко. Ми знаємо підступність ворога та його неадекватність. Краще уникати скупчень людей у цей період. Усі розуміють важливість цього державного свята. Впевнений, у серці кожного волинянина цей день відзначиться особливою атмосферою, наповненою незламною вірою без офіційних відзначень, йдеться в повідомленні Юрія Погуляйка.